На Михайлівській площі помолилися за мир в Україні. Біля монастиря кілька десятків людей взяли участь у флешмобі «Молитва за Україну». Її виконали кілька десятків людей. Люди відволіклися від своїх справ, від своїх сімей, від своєї роботи, щоб прийти, щоб ще раз сказати Києву, що це слава Богу, що в нас не стріляють, а десь в Україні іде війна. І ми хотіли, як музиканти, ми не можемо йти на війну, стріляти, але ми, як музиканти, хотіли сказати, що ми за те, щоб прийшов мир. Нарешті прийшов мир і благополуччя на нашу країну.